завершилося класним пасом на лівий фланг, простріл. Шевченко не влучив по м'ячеві, а тут навіть не зовсім так і удар вийшов у Романа Зазулі. М'яч від Андрія Товта. Після пасу Андрія Несмачного з лівого флангу забиває Зозуля. Саме на його рахунок буде записано цей м'яч. Для Романа Зазулі це другий м'яч у цьому сезоні. Перший він забив той самий скандальний у Маріуполі, коли Динамо зіграло вничію з Ілічівцем 1-1. Тоді Зозуля вийшов на заміну. Ну і в цьому матчі також Зозуля вийшов на заміну. Мазуренко вже з'явився на футбольному полі під 25-м номером. Тільки якось, ви знаєте, не звернув увагу, за міського він вийшов.